Вітаю всіх в ефірі 51-го телеканалу. Спільний проект програма «Футбол регіону», яка створена за ініціативи Федерації футболу Дніпропетровської області та підтримки її керівництва. Щотижня ми розповідаємо про досягнення, розбудову та проблеми гри мільйонів на Дніпропетровщині. Ми плекаємо надію, очікуємо від усіх вас на зворотній зв'язок, щоб ви були одним із безпосередніх помічників у формуванні повноти картини дійсно того, що насправді відбувається на футбольних теренах області. Свої побажання та пропозиції адресуйте на сайт федерації ffdo.com.ua або за телефоном 067-631-4477. У студії для вас працює Анатолій Шинкаренко. Не називайте себе більше «Сталь», інакше ми вдамося до акції протесту впритул до найвищих органів футбольного правосуддя. Подібну заяву на ім'я керівників одноіменного професійного футбольного клубу з Кам'янського зробила ініціативна група уболівальників команди і «Ультрас» у ході прес-конференції, яка була присвячена тому, що нині назва «Клуб «Сталь»» не має ніякого відношення до їхнього міста. Подібне викликано тим, що 2 роки тому тоді ще Дніпродзержинську щасливила своїм прибуттям «Птиця стріляна» і «Залітна перелітна», яку в одному зі своїх творів український письменник і публіцист Іван Цюпа чітко охарактеризував як таку, що шукає пристановища і хоч якої-небудь поживи, щоб не здохнути. Зрештою, як з'ясувалося опісля, колишній багаторічний спортивний директор донецького «Металурга» Вардан Ісраїлян, який з листопада став не президентом «Сталі», а її могильщиком, принаймні для прихильників команди міста, виявився птахом не тут тешнього польоту. Приходом Ісраїляна совершенно нічого не ділялось для розвитку футболу в місті Кам'янського. Проводились якісь піар-акції, шуміха в пресі. Функціонери і працівники, які вместе з Ісраїляном прийшли, вони в відкриту, не стесняясь, висказували якесь негативне, пренебрежительне відношення к нашому клубу, городу, к жителям, в частності. Ну, было видно, что они используют наш город как какую-то перевалочную базу. Першим кроком у напрямку того, що ісраїлян не збирається довго засиджуватися тут, стало те, що він хутко відсторонив від керівництва клубом нечисельний місцевий менеджмент, завізши на їхні місця транзитом з Донецька потужний карманний власний. Хоча для конспірації він встиг паралельно хвацько у кращих традиціях Остапа Бендера намалювати яскравою палітрою картину майбутніх футбольних нювасюків у Дніпродзержинську. Ми повірили новому руководству і підтримували якесь час цей клуб. Оно помогало и с транспортом, и со всем остальным немного, с атрибутикой, красиво рассказывало. Верили, поддерживали, но у нас не было своего стадиона уже. Дали время, прошло 1.5 года, все осталось на месте. Відсутність власного стадіону стало другим кроком у небажанні базуватися у Кам'янському. Розпочата тодішнім президентом «Сталі» Максимом Завгороднім, широкомасштабна реконструкція, вважай, нове будівництво арени, згодом було призупинене з причини нібито перегляду і корекції планів. Надалі спортивна споруда повторила долю свого попередника арени «Бажанівець» у нині тимчасово окупованій Макіївці, яка у 2005 році з легкої руки спортивного директора донецького «Металурга» також набула ознак руїн стародавнього міста Карфаген. Натомість, аргументуючи неможливість проведення робіт з реконструкції відсутністю коштів у головного спонсора клубу Дніпровського металургійного комбінату, Вардан Ісраїлян тим часом позбавляється тренерського штабу, а з ним і купи вітчизняних футболістів, запрошуючи у команду маловідомих заморських виконавців, за яких потрібно, як і за легіонерів, сплачувати до Федерації футболу вагомий податок. Не скупиться президент і на розкішні тренувальні збори в Австрії, а матчі головної команди вирішує проводити у сусідньому Дніпрі на Метеорі. Молодіжка і Ю-19 тим часом знаходять прихисток на аренах Київської області та в приміській Новоолександрівці, хоча у самому Кам'янському є 3 стадіони «Промінь», «Комсомолець» та «Буревісник», де за нинішніх реалій українського футболу можна проводити поєдинки подібного рівня. Зрештою, опинившись на межі банкрутства і давно позбувшись навіть найвідданіших прихильників, «Сталь» зразка ісраїляна, не плутати з Кам'янського, грубо порушуючи 10-ту статтю регламенту з проведення змагань української прем'єр-ліги, і прикро, що за мовчазної згоди її дирекції, де йдеться про те, що основний стадіон, на якому проводяться домашні матчі головної команди клубу, повинен розташовуватися на території населеного пункту за місцем державної реєстрації клубу, а у разі звернення до дирекції футбольних клубів «Зоря Луганськ», «Олімпік Донецьк» та «Шахтар Донецьк», як виняток, надати право проводити домашні матчі команд клубу сезону 2017-18 років на стадіонах, що розташовані в адміністративно-територіальних одиницях України, не за місцем державної реєстрації футбольного клубу та внесені до відповідного реєстру стадіонів Федерації футболу України за умови підписання відповідних угод з адміністрацією стадіону, взагалі переїздить до Києва, де взагалі, окрім назви, її нічого більше не зв'язує з більш ніж 90
100-річною славетною історією команди індустріального міста і металургійного комбінату. Навіть на рівні Федерації футболу України і Прем'єр-ліги, вони повинні самі цей питання как бы, не пускати на самотек. Повинні поставити перед фактом, що це не можна робити. А поскольку вони вже офіс свій закрили в Дніпродзержинську, в Кам'янському, то есть все сотрудники переехали в Киев. То есть, ну ничем. Пуповины, как говорится, нет у клуба. Каменский клуб не будет играть в городе Каменском. Мы больше эту команду поддерживать не будем. Мы давали время. Стадион стоит разрушенный. Клуб переехал полностью в Киев. Смысла поддерживать эту команду больше мы не видим. Потому что она не имеет никакого отношения к нашему городу. Ни одного игрока. Весь персонал Дніпродзержинський, Кам'янський ушел з клуба, или выгнали їх оттуда, образно говоря. Больше ми підтримувати команду не будемо, поки вона не буде грати Дніпродзержинський, Кам'янський. На закінчення учасники прес-конференції звернулися до керівництва професійного футбольного клубу «Сталь» з проханням, вимогою. Руководство ПФК «Сталь» не називатися командою «Сталь» Кам'янської. Иначе мы будем принимать какие-то свои меры, которые мы выработаем и обязательно доложим. Мирова з миром і торба безмовних м'ячів другому інгульцю футбольний клуб «Дніпро» не програє і не пропускає у четвертому матчі поспіль у рамках чемпіонату України з футболу у другій лізі групи «Б». Цього разу підопічні Олександра Поклонського за рівної гри і можливостей забити розійшлися нульовою нічиєю у степах Херсонщини у селі Горностаєвці з тамтешньою командою «Мир». Натомість спортивний клуб «Дніпро-1» в іншому селі Володимирівці Петровського району Кіровоградської області з рахунком 5-0 декласував другий колектив місцевого інгульця. Гості мали наступний склад виконавців: голкіпер Варцаба, квартет оборонців Бровченко, Лоперіонок, Логінов, Польовий. Трикутник у центрі поля утворили Ляшенко, Когут, Сніжко на флангах півзахисту, праворуч Поплавка, на протилежному боці Хучбаров, на вістрі атаки єдиний форвард Сула. Зі стартових хвилин підопічні Дмитра Михайленка заволоділи ігровою і територіальною перевагою, створюючи небезпечні моменти один за одним. Зрештою, по-справжньому гольовий стався лише на 38-й хвилині, коли після пострілу Сніжка господарів від неприємностей врятував каркас площини білого прямокутника. Подібний розвиток подій мав місце із поновленням поєдинку після перерви. Щоправда, вже через 9 хвилин дніпровці нарешті відкрили рахунок. Досвідчений польовий потужно метрів з 30 приклався до м'яча і голкіпер інгульця 2 дав відвертого зівка, запустивши сферу за комірець прямо по центру воріт. Далі гості видали проміжок у дюжину хвилин, протягом яких господарі ще тричі після подібного розпочинали з центру поля. Спочатку Сніжко поборовся за м'яч, промчав з ним до лінії карної зони, відпасував ліворуч на Хучбарова, який наодинці через рикошет від воротаря проштовхнув шкіряного за призначенням. У наступному взятті володінь володимирівців вже Хучбаров виступив у ролі асистента. Отримавши діагональний пас у районі лівого кутового прапорця, він почепив сферу на дальню стійку, звідки Когут результативно кивнув головою, проткнувши її у ближній кут. Далі настала черга за Харкову записати до власного активу дуплет. Перший гол з нього йому допоміг оформити центральний оборонець господарів, який вкрай невдало намагався приборкати м'яч. У підсумку він його втратив чим сповна і скористав за Харків. Крапку у поєдинку форвард Дніпра-1 поставив за 8 хвилин до завершення основного часу зустрічі, спрямувавши шкіряного вже у порожні ворота, який після боротьби йому надіслав Войцеховський, що також вийшов на заміну. 5-0 – більш ніж переконлива звитяга Дніпра-1. Турнірна таблиця наразі має наступний вигляд. Спортивний клуб «Дніпро-1», перебуваючи на другому рядку, продовжує за втраченими очками випереджати перший харківський «Металіст». Футбольний клуб «Дніпро» – четвертий, ще один представник регіону в чемпіонаті «Нікополь» – восьмий. Саме останній завітає у гості до підопічних Олександра Поклонського цієї суботи, 9 вересня. Його матч з футбольним клубом «Дніпро» на Дніпро-арені розпочнеться о 17-й годині. Днем раніше, у п'ятницю, 8 вересня, на цьому ж стадіоні спортивний клуб «Дніпро-1» прийматиме Горностаєвський «Мир». На поле суперники вийдуть о 19-й годині. Кому далі, а кому вже нікуди – на узбіччя. Різними дорогами розійшлися за підсумками матчів відповідей попереднього етапу розіграшу Кубка України серед аматорів представники Дніпропетровської області та Кривий Ріг. Після обнадійливої нічиї 1-1 у першому поєдинку у місті Миргороді Полтавської області з тамтешньою Олімпією з села Савинці вдома зазнав поразки з рахунком 0-1 і змушений був дочасно залишити турнір. –
Натомість Мандалинівська ВПК «Агро» також після нічиї 0-0 у Краматорську з місцевим «Форум Авто» у рідних стінах була сильнішою 2-0 і вийшла до стадії 1/16 змагань. Здавалося, навіть попри не зовсім сприятливий результат зустрічі у гостях, тому що будь-який пропущений м'яч у рідних стінах створював серйозні проблеми для господарів, підопічні Сергія Соловйова мали без проблем проходити суперника, адже їхня перевага у поєдинку у Краматорську була наскільки відчутною, і це за умови, що вони практично увесь другий тайм грали у меншості. Наразі тоді справжній кураж спіймав голкіпер «Форуму Авто», який тягнув і відбивав усе, що летіло у його володіння. Подібне він продемонстрував і в дебюті звітного матчу, коли Мандалинівці на правах фаворита протистояння і підтримки власних трибун розпочали надпотужно, створивши гарну низку моментів, чим дали зрозуміти, що саме вони мають отримати квиток до 1/16 турніру. Зрештою, на екватор тайму їхній запал нівелювався і гостям вдалося не лише вирівняти становище, але й самим заграти першим номером. Звісно, їм вкрай потрібно було забивати, і на них психологічно, на відміну від футболістів ВПК «Агро», не тиснув тягар відповідальності за результат. Господарі на 32-й хвилині знову нагадали про себе в атаці, коли великими силами пішли вперед. Втім, і цього разу все для дончан обійшлося. Більше того, хавбек останніх Вірванський потужно гепнув із-за меж карної зони із барах з труднощами, та все ж впорався з його пострілом, після чого вже його польові партнери провели разючу блискавичну контратаку. Проте і цього разу їм не вдалося переписати нуль на електронному табло на одиницю. Перед сигналом на відпочинок Авдієнко, опинившись один перед площиною білого прямокутника, запустив шкіряного над попереччиною, після чого команди під акомпанемент дощу вирушили до роздягалень на відпочинок. З поновленням поєдинку у другій половині зустрічі Шмиговський замінив Бодню, який повернувся у стан магдалинівців після піврічного перебування у Томаківському Скоруку. Господарі розпочали ще потужніше, ніж це вони робили у дебюті матчу, і на 46-й хвилині ледве не відкрили рахунок, проте він і надалі залишався незмінним сухим. Ні до чого не призвела і небезпечна подача зі штрафного. І лише через дюжину хвилин, після того, як поновився після перерви поєдинок, ВПК «Агро» нарешті забив. Після прострілу з лівого флангу Донгаузер низом спрямував сферу за призначенням. Ще за 5 подвоїти результат мав можливість Шмиговський, але на його гармату із-за меж карної зони встиг зреагувати воротар. Вдалою для господарів виявилася і друга заміна, низку яких провів Сергій Соловйов. Саме Кравчука, який був серед них, краматорці зупинили недозволеним прийомом у власному штрафному майданчику ціною червоної картки і пенальті. Васильєв, який підійшов до позначки, не схибив. Попередній потерпілий мав можливість довести рахунок і до розгромного. Втім, Кравчук, вискочивши на побачення з голкіпером, боротьбу тому програв. Втім, і здобутого до цього господарям вистачило, щоб вийти до етапу 1/16 розіграшу Кубка України серед аматорів. Хоча, як відверто зізнався їхній наставник, зробити подібне вдалося непросто. Нам було дуже трудно, правильно сказали, дуже організована команда, дуже організовано грає в обороні. Тобто ви бачили, да, при потері м'яча одразу за лінію м'яча практично 10 чоловік садилось, тому скрити таку насичену оборону було дуже тяжело. Знаете, играли дома при зрителях, но мы не могли по-другому. В первом тайме, наверное, очень сильно хотели, торопились, поэтому, ну, скажем так, не получился первый тайм, скомканный такой. Наверное, все-таки эмоции перехлестывали, хотели сильно выиграть. Ну, а второй тайм все-таки поблагодарил ребят, пообщались мы в перерыве. Ну, мы по-другому не могли. То есть только опять зрителей пришло, и, как говорится, мы в первую очередь играем для них. Да, ребята молодцы, выложились на все 100. Чуть не хватало кадров, не было много основных футболистов. Но ребята, те, которые сегодня молодые вышли, они очень хорошо себя проявили. Организованно действовали до первого гола, потом расконцентрация пошла. И получилось в итоге, что уступили 2-0. Но ребята молодцы, всем спасибо, я хочу сказать, за игру. Соперник хороший, команда, которая контролирует мяч, очень хорошо выходит из обороны в атаку. Мы проиграли достойно. Я поздравляю соперника с выходом в дальнейший круг. Знову ж таки, з огляду на підсумок першої зустрічі в гостях, яка завершилася для Кривого Рогу з приятливим результатом нічиєю 1-1, він залишав підопічним Валентина Платонова гарні шанси на продовження боротьби у турнірі далі. Втім, гості вже зі стартових хвилин дали зрозуміти, що з ним вони не погоджуються, і розпочали матч значно активніше від господарів, зробивши ставку на швидкий гол. Проте оборона криворізців витримала подібний натиск полтавчан, після чого вони вже самі все частіше стали нагадувати про себе у наступі. Криворізь
футболістів почали турбувати воротаря Олімпії. Втім, до реальної загрози справа так і не дійшла. За невеликої переваги гостей перший тайм так і закінчився безгольовою нічиєю. Другу половину зустрічі гості знову розпочали потужніше і впевненіше, створивши декілька непоганих моментів біля володінь Кривого Рогу. Один з таких на 52-й хвилині завершився навісом на дальню стійку, де залишений майже на самоті Фабуномі відправив Шкіряного у сітку. Щоб виправити ситуацію, у господарів залишалося достатньо часу, але суперник був готовий до подібного перебігу подій, тому гольові моменти біля воріт Олімпії виникали не так часто, як того бажалося. Одну з непоганих нагод змарнував Бабенко, коли голкіпер гостей дістав м'яч з-під стійки воріт. Далі у хід пішли прості футбольні хитрощі, коли гості стали відверто затягувати час, збиваючи темп, чим давали зрозуміти, що мінімальна перемога їх цілком влаштовує. Відчувалося, що команді Валентина Платонова не вистачає ротації складу та футболістів, здатних освіжити гру попереду. Коли вже спливав компенсований арбітром час, криворізці втратили свій 100% шанс, щоб бодай перевести поєдинок в овертайм. Після довгого пасу від воротаря Рожкова і продовження від сусідка на побачення з кіпером олімпійців вискочив Чербаков, але вдарив він прямо у нього. Майже відразу пролунав фінальний свисток арбітра. Господарі мінімально 0-1 поступилися і змушені залишити розіграш аматорського Кубка України, наразі зосередивши усі сили на виступі у чемпіонаті Суперліги Дніпропетровської області, де вся боротьба ще попереду. За результатами жеребкування стадії 1/16 фіналу розіграшу Кубка серед аматорів України Магдалинівська ВПК «Агро» перший поєдинок проведе 13 вересня у гостях проти спортивного клубу «Каховка» Херсонської області, а Криворізький гірник того дня вдома буде приймати іншого представника цього регіону «Дружбу» з Новомиколаївки. Матчі відповідь відбудуться за тиждень 20 вересня. Базовими днями для проведення зустрічей 1/8 фіналу визначено 4 та 11 жовтня. Їх залишилося 4. Минулих вихідних визначився квартет півфіналістів розіграшу Кубка Дніпропетровської області з футболу. Першим з них стала Магдалинівська ВПК «Агро», яка знову, як і в гостях 3-2, так і нині вдома. Щоправда, 3-0 вдруге була сильнішою від Синельниківського «Дніпро Агро». Враховуючи факт того, що напередодні у Магдалинівці пройшла злива, тому з метою збереження трав'яної галявини стадіону було прийнято рішення звітний поєдинок провести на полі зі штучним покриттям арени молодіжного парку культури і дозвілля обласного центру. Зважаючи на підсумок першої зустрічі, яка у Синельниково завершилася перемогою ВПК «Агро» з рахунком 3-2, а також на ту обставину, що на команду вже найближчим часом очікує щільний графік матчів відразу у 4 турнірах, фінальних частинах чемпіонату міста і Суперліги області, а також розіграшах кубків області та аматорів України, наставник номінальних господарів Сергій Соловйов свідомо дав відпочити більшій половині стартового складу, хоча на сьогодні він наскільки вирівнявся, що навіть важко і сказати, хто входить до основної обойми, а хто до резервної. Зрештою, на лаві запасник з перших хвилин у магдалинівців залишилися Авдієнко, Бодня, Васильєв, Мельников, Іванків і Щербина. Гості, яких прибула підтримати солідна уболівальницька торсида, протрималися до 17-ї хвилини, коли їхні центральні оборонці не припустилися прикрої позиційної помилки в обороні, не витримавши лінію, і Соколянський, вискочивши на побачення з голкіпером, шансів тому не залишив. Ще за 5 хвилин результат подвоїв Кравчук, а на 38-й синельниківці не тільки залишилися у меншості, коли за фол останньої надії з поля був вилучений наконечний, але й отримали у свої ворота 11-метровий штрафний удар, який реалізував Маргарян. На цьому поєдинок можна було і завершувати, адже відсутність інтриги у протистоянні апріорі, якої і так не було, то за подібного розвитку подій догравання зустрічі стало дотриманням регламенту з проведення змагань турніру. Після відпочинку у ВПК «Агро» на полі з'явилися відразу 6 нових виконавців, які вийшли на заміну. Зрештою, маючи такий наднадійний гандикап, магдалинівці дозволили собі грати у власне задоволення, не особливо напружуючись, таке собі тренування з підвищеною відповідальністю за результат. У підсумку так воно і сталося, більше ніхто не забивав, а неприємною ложкою дьогтю у діжці господарів вийшло вилучення з поля на екваторі другого тайму Мельникова, який отримав другу жовту картку за лайку з оболівальниками гостей. Зрештою, на розвиток подій у поєдинку, а тим більше на рахунок, воно ніякого впливу не мало. Хоча сам футболіст за подібну поведінку має бути покараний керівництвом і тренерським штабом клубу. Фінальний свисток зафіксував звитягу 3-0 ВПК «Агро», який став першим півфіналістом розіграшу Кубка області. Коли ми починали там весною, грубо говоря, збирали заново команду, откровенно говоря, я хватался за каждую, как говорится, соломинку, искал футболистов, усиление и все остальное. То есть где-то угадал, где-то не угадал, где-то ребята проявили себя, кто-то на определенном этапе проявил, но потом себе
снизил требования. Я, кстати, пользуясь случаем, хочу поблагодарить Артема Писарева, Олега Валеева. Мы на сегодняшний день с ними расстались, но опять они нам очень помогли на определенном этапе. Ну, как говорится, футбольная жизнь наша такая, на месте мы не стоим, мы двигаемся дальше, мы участвуем в 4 турнирах, где стоят самые высокие цели, занять, как говорится, все выиграть. Поэтому пришла к нам группа новых ребят, ну, они так известные в футбольных кругах Днепропетровщины. Мы на них очень сильно надеемся. Конкуренция сейчас в команде очень серьезная. Ребята серьезно тренируются, серьезно играют. Поэтому то, что сегодня было, ну, практически меня, то, что я хотел, то я увидел. То есть, нового я ничего не увидел, но, как говорится, есть над чем работать. Скажем так, нехватка опыта, и сказалось о том, что ВПК «Агро» максимум взяло из тех моментов, которые они сделали в первом тайме, и это потом уже во втором сказалось на динамике движения. Да, ВПК «Агро» полностью переиграла нас в первом тайме, движение и владение мячом. И закономерный итог после первого тайма 3-0, он и остался в конце игры. Хочу поблагодарить только своих футболистов за самоотдачу, за тот опыт, который они не приобрели. Это нам пригодится в дальнейшем в первой лиге. Я думаю, в первой лиге у нас будет более успешные результаты, чем в Кубке. Хотя, по сравнению с прошлым годом, мы повторили то же самое достижение, четвертьфинал. И это, значит, говорит о стабильности. Поэтому и спасибо, что в этом году было 2 матча. И я думаю, мы вот такой опыт набираемся. Будем удивлять и дальше. Як засувалися, інтриги були позбавлені і 3 інші чвертьфінальні протистояння. Здавалося, що після поразки 0-2 у першому поєдинку вдома Криворізький Кривбас зможе спробувати зробити сенсацію і принаймні понервувати Петриківку. Втім, ще до перерви він пропустив скільки, як і в гостях. Загалом 0-3 і до побачення. З подібним результатом завершився і матч-відповідь у Томаківці, де тамтешній Скорук декласував Софіївський Колос. Хоча нічия 2-2 у рідних стінах залишала останньому надію на півфінал. Кристал з Губиніхи, святкувавши успіх 2-0 на полі Криворізького ІДС, не мав особливих проблем і вдома. 3-2, знову перемога за ним, і він у півфіналі, у якому на одноосібному лідера турнірної таблиці першої ліги очікує принаймні на сьогодні одноосібний лідер турнірної таблиці Суперліги. В іншому поєдинку зійдуться Томаківський Скорук і Петриківка. Для першого це буде остання надія поборотися за один з трофеїв регіонального футболу, щоб якось скрасити сезон, адже до фінальної четвірки, яка розіграє нагороди чемпіонату, томаківці швидше за все не потраплять. Перші зустрічі відбудуться 23-24 вересня, матчі відповіді 4 жовтня. Подяка за наше мирне сьогодення. Такою став дитячо-юнацький турнір з міні-футболу пам'яті випускника 80-ї середньої загальноосвітньої школи обласного центру Олександра Русака, який 3 роки тому загинув під Іловайськом, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, мирних жителів, що стали жертвами терористів на сході України. Після відкриття біля центрального входу до школи меморіальної дошки та облаштування в ній стенду пам'яті її випускника Олександра Русака, який загинув смертю хоробрих на сході України, звітні змагання, що відбулись на майданчику зі штучним покриттям просто неба цього навчального закладу, стали черговою ланкою вшанування його світлої пам'яті. Сашко, окрім іншого, сам був палким прихильником футболу і фанатом Дніпра. Любив футбол. Был фанатом на секторе 9, постоянно собирал, всех нас организовывал. Начинал с футбола, потом пошел на Майдан мальчик, как бы и дальше попал в Азов, в батальон, освобождал Мариуполь, участвовал за освобождение. Ну вот его жизнь закончилась так быстро под Иловайском, получается. И мы вот решили с ребятами собраться и дать должное, потому что если мы живые не вспомним за мертвых, то будет больше некому за них вспомнить. Благодаря ему мирное небо у нас над головой, наши дети тренируются, занимаются. Я посчитав, що такий турнір треба відблагодарити цього чоловіка, родителям зробити приємно. Ми спілкуємося з батьками, батько, можемо сказати, він дуже часто в нашій школі. Він поповнює фонд шкільного музею. В шкільному музеї зроблений стенд Русаку Олександру Олеговичу і також відкрита меморіальна дошка на базі школи. У турнірі ініціаторами і організаторами проведення якого виступили тренери міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Володимир Трубніков і Анатолій Кушнір. Окрім їхніх вихованців з команди «Тополя», взяли участь 3 колективи їхніх ровесників, хлопчаків 2008-2010 років народження включно, 2 з яких – колеги-однокласники по навчанню, землю США, Камелот і Зміна, а також однолітки з Академії футболу Руслана Ротаня, Романа Зозулі. Так сталося, що
у відповідності до регламенту, де кожен мав зіграти з кожним. Дві заключні зустрічі стали поєдинками за нагороди. Так у матчі за третє місце зійшлися господарі з Тополя і Камелот. Зрештою боротьби не вийшло, то польські у переважній своїй більшості були значно молодшими за своїх суперників. Тому і не дивно, що старші святкували успіх. Куди значно цікавішим виявився поєдинок за золоті медалі турніру, на які претендували вихованці футбольної академії Руслана Ротаня, Романа Зозулі і Зміна з міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту. Останні першими відкрили рахунок, зрештою академіки майже відразу поновили рівновагу і все розпочалося спочатку. Спіймавши кураж, вони і надалі грали першим номером, але, як говорять, не варто шукати логіку у футболі. Двічі їм довелося діставати м'яч сітки власних воріт, натомість у чужі, попри низку гарних моментів, більше не забивали. Фінальний свисток зафіксував з витягу Зміни 3-1. Почесними гостями урочистої церемонії нагородження переможців і призерів стали батько Олександра Русака Олег, мама Лариса, брат Андрій та заступник директора 80-ї середньої загальноосвітньої школи з виховної роботи Світлана Прядко. Спочатку вони вручили індивідуальні нагороди кращих гравців у кожній команді. У господарів з Тополя ним став Тимур Найдьон, в команді міської дитячо-юнацької спортивної школи «Камелот» Максим Ігнатенко, у колективі академії Ротаня Зозулі Олександр Демідов, у переможців Данило Лебединський. Втішного призу за участь у турнірі були удостоєні гостинні господарі топольці, наставників Володимира Трубнікова і Анатолія Кушніра. Бронзові нагороди стали надбанням вихованців Олега Волівача з «Камелоту» МДЮ США. Срібних удостоєні підопічні Кирила Леванькова з академії Ротаня Зозулі, а тріумфували на змаганнях, здобувши цілком заслужені золоті, хлопці з іншого колективу міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту «Зміна» тренера Сергія Москаленка. На сам кінець не забули організатори визначити і кращих за амплуа: голкіпер Кирило Кудрявцев з Тополя, нападник Дмитро Максимов з академії Ротаня Зозулі. Найбільшу кількість голів у ворота суперників забив Гліб Рябоконь зі «Зміни». Найнадійнішим оборонцем був Владислав Кульміч з «Камелоту». Після завершення турніру розчулено виглядала вдячна мама Олександра Русака Лариса, яка відверто зізналася, що її долають змішані почуття. Чувство радості, чувство горісті, їх не описати. Спасибо ребятам, спасибо за те, що організували це все, спасибо о пам'яті, що не забули. Я думаю, що вони ще будуть пам'ятати. Мой сын все для этого сделал. Здоровья всем, любви, мирного неба над головой. И если вдруг будут течь слезы, только слезы радости. І на сьогодні це поки що все. Нагадую про те, що свої побажання та пропозиції адресуйте на сайт Федерації футболу ffdo.com.ua або за телефоном 067 631 44 77. У студії для вас працював Анатолій Шинкаренко. На все добре. До побачення.